Кольорові повітряні змії заполонили небо над злітною смугою міжнародного аеропорту Ужгород цієї суботи. Це нова ініціатива для дітей – фестиваль повітряних зміїв «Барви неба». Більшість з відвідувачів уперше спробували свої сили. Красивий! Буду запускати в небо. Повеселитися. Погратися. Дуже цікаво, що далі. Так, провести час. Перший раз запускаємо змія. 5 років перший раз. Дуже добре. Для таких діток, я вважаю, що треба робити такі заходи. Не тільки розказали, а й показали, як робиться і правильно запускається повітряний змій. Для дітлахів організували майстер-клас. Далі між відвідувачами влаштували конкурс. Це зразок саморобного змія. Може, дітки якісь знайдуться, які би хотіли це самі зробити, от їм така нагода. Можна підсказати, можна допомогти. Так само і скласти готові полуфабрикати, які, я думаю, тут будуть в наявності. Програма фесту насичена, розрахована практично на цілий день – з 11 до 18 години. Організатори сімейного свята, громадська організація «Довкілля для дозвілля» подбали і про благодійність. Перше в області проводиться, ну, зокрема в місті Ужгороді, для діток, щоб їх долучити, як говориться, щось своїми руками зробити, тому що є тут майстерня по виготовленню зміїв, можна придбати. Діти із незахищених, так би мовити, верств або з дідомів, вони отримують ці змії безкоштовно. Аквагрим будуть волонтери проводити, будуть виступи заплановані із падіюна танцювальних груп. Спортивна школа ДЮСШ теж представлена буде командою дзюдоїстів, вони будуть показові такі робити виступи. Ну, все буде роблено для діток. Свято повітряних зміїв прийшлося до вподоби малечі. Ініціативу підтримали і батьки. Тож, сподіваються, фестиваль стане традиційним.